Повертаємося до студії першого ділового. Долучайтеся до нас і ви, і не прогавте основного. Отже, на цю мить говоримо про таке. У засобах масових інформації шириться інформація про те, що Київ начебто розпочав передарбітражні консультації із ЄС через порушення Польщею угоди про асоціацію. Йдеться про подання Україною запиту на консультації з Європейським Союзом у зв'язку із запровадженими Польщею обмеженнями для транспортування товарів українськими перевізниками до Євросоюзу. Оскільки ця проблема є актуальною для української сторони, ми будемо про це говорити сьогодні і про все розпитаємо у економіста-міжнародника. Це Руслан Осипенко, який долучився до нашої студії скайпом. Пане Руслане, вітаю вас. Доброго ранку. Пане Руслане, головне, що хочу от почути, скажіть, Київ справді подав запит на консультації з Європейським Союзом ось у зв'язку із запровадженими Польщею обмеженнями для транспортування товарів українськими перевізниками до ЄС? Ну, принаймні, така заява була від Качки, пана Качки, це нашого торгівельного представника. Згідно угоди про всеосяжну і поглиблену зону вільної торгівлі та нашу угоду з Європейським Союзом про асоціацію, ми маємо таке право, якщо погіршуються умови торгівлі між двома країнами. А скажіть, будь ласка, а як ви вважаєте, початок ось цих консультацій є першим формальним таким кроком до арбітражної суперечки? Ну, я чув також інформацію від пані Стефаниші, нашого віце-прем'єрки, яка заявляла, що все-таки обидві сторони сподіваються на врегулювання до арбітражне, тобто врегулювання, і ще дають останній шанс Польщі на те, щоб до судовому порядку, до арбітражного порядку вирішити це питання. А як уже буде це, ну, як зреагує на це польська сторона, на цей знак дипломатичний, це вже побачимо далі. Дійсно, будемо спостерігати за ситуацією, чи вдасться от мирно врегулювати цей конфлікт. Тоді давайте зараз, знаєте, поговоримо про те, от чи справді є факти, от які твердо можуть свідчити про невиконання Євросоюзом своїх договірних зобов'язань. Ну, чи так трактують ситуацію українські чиновники? Дивіться, я вам розповім, як бачить українська сторона цю ситуацію, як бачить польська сторона. Значить, згідно угоди, ключовий принцип, який закладений в угоду про нашу зону вільної торгівлі, це не погіршення умов торгівлі у порівнянні з тим моментом, на який була підписана угода. От на момент підписання цієї угоди наші перевізники отримували квоти, так би мовити, чи оці дозволи, 200 тисяч. Потім до 2018 року. Після 2018 року Польща різко знизила кількість видачі цих дозволів до 130 тисяч. Ну, це погіршення умов, це явне погіршення умов, це факт. От. Але що говорить польська сторона? Чому вона знизила таким чином, значить, дозволи українській стороні? Раніше Польща використовувала дозволи, країни обмінюються між собою дозволами. Тобто ми їдемо через Польщу, наші перевізники, а польські перевізники їхали через нашу територію до Росії. Але, як ви знаєте, Росія заблокувала транзит з України весь. І тому польські перевізники фактично, ну, не мають можливості транзитувати товари вже через Україну до Польщі. І вони використовують всього десь біля там 56-60 тисяч таких дозволів. Натомість українські перевізники нарощують свій експорт в Європейський Союз і використовують 200 тисяч. Ну і польська сторона, це позиція Польщі, вона хотіла б вирівняти цю ситуацію, цей дисбаланс. А Україна наполягає на букві і духу угоди і каже, що не можна погіршувати умови, на які були на час підписання. От така ситуація, в принципі, складається. Але ж дивіться, тому... ви говорили ось про ці квоти, тобто, що їх зменшили до 130 тисяч, потім же ж Варшава їх все-таки збільшила до 160 тисяч. Правильно? Так, вона збільшила до 160 тисяч, але Україна, не до 200. Україна все ж таки наполягає на тому, що це має бути саме 200 тисяч, правильно? Правильно. І дивіться, чому. Тренд у нас який? Ми фактично втратили російський ринок і ринок країн СНД, і у нас єдиний ринок, на який переорієнтувалися наші всі виробники, це Європейського Союзу. Ми зараз навіть ведемо перемовини, щоб переглянути квоти, які були підписані в бік збільшення, щоб ми могли нарощувати постачання своєї там продовольчої, непродовольчої продукції, послуг в Європейський Союз. І в цьому тренді фактично ми мали б іще більше
так розвиваючи торгівлю з Європейським Союзом, ми мали б отримати ще більше ніж 200 тисяч цих дозволів на перевезення, тому що більше товарів передбачається перевезти, збільшити квоти для України. А ми маємо зворотній тренд. Це звужує можливості торгівлі. Пане, дивіться, я зрозуміла, що от поки Польща і Україна намагаються якось нам домовитися, у міністерстві в українському інфраструктури вже навіть порахували збитки. І повідомляється про те, що, дивіться, близько 500 мільйонів євро минулого року ми недоотримали. І ці збитки можуть зрости вже у цьому 2022 році. Тоді, можливо, треба шукати якісь альтернативні шляхи перевізників, чи їх не існує? Можна шукати альтернативні шляхи, але вони будуть довші. Йдеться про оптимізований шлях. От дивіться, через Львів, там Краків, один шлях фактично, другий шлях через Варшаву, але це треба робити коло, і це для перевізників витрати пального, витрати грошей, і в кінцевому рахунку це лягає все на вартість товарів, які будуть перевезені в той чи інший пункт, наприклад, до Берліну, в Німеччину, там, чи далі ще до Амстердаму, наприклад. От, тому вибирається завжди оптимальний логістичний шлях з найменшими витратами. І таким шляхом є якраз от по території Польщі напряму з української території через Польщу в інші країни Європейського Союзу. Тому ну, альтернативні шляхи просто немає сенсу. Можна возити альтернативними, але це буде більш витратно і по часу довше, і по грошах неефективно загалом. Дивіться, якщо ми говоримо про взагалі причини, які призвели до цієї суперечки, ну, у Варшаві, принаймні, стверджують і повідомляють, що це також була корупція у розподіленні дозволів на перевезення саме серед українських компаній. Ви з цим погоджуєтеся? Чи, можливо, є ще якісь інші причини, про які ми не знаємо? Чому така ситуація наразі відбувається? Ну, мені здається, що аргументи, на які посилається польська сторона, вони слабенькі. Тому що фактично електронна система розподілу дозволів у нас вже введена, і не можна казати, що там в ручному режимі комусь дали, якісь компаніям якимсь не дали, що набрали більше і не видали всі. То було раніше. Зараз, наскільки я знаю, діє електронна система розподілу, робляться заявки, там все прозоро, в інтернеті можна подивитися. Польська сторона ще, як аргумент, вибирала, знаєте, слабкі місця наші, що ми не змогли переобладнати, там у нас 4 пункти пропуску є на кордоні українсько-польському. І ми, польська сторона свого боку, облаштувала ці переходи для розширення транзиту, так би мовити. А ми свого боку не можемо виділити кошти, або виділили кошти, вони пропали. І в такому, ну і в кінцевому, кінці кінців не облаштували свого боку там один чи два переходи. Ну і поляки, безперечно, використовують цей факт як аргумент в цій суперечці. Кажуть, ну от бачите, можна було б збільшувати обсяги, ми і давали б вам дозволи, але ж переходи у вас не облаштовані до цього часу, хоча планувалося. А скажіть, от ви на початку просто ще програми казали про те, що зараз от Україна і Польща намагаються якось ну, знайти вихід з цієї ситуації і мирно врегулювати цей конфлікт. Але ж знаємо, що мені здається, що там десь, пам'ятаєте, в 2019 році взагалі вже про це починали говорити, і тоді вже навіть Україна намагалася щось зробити. Мені просто цікаво, які взагалі кроки тоді, от вже сьогодні 2022, які кроки були Україною здійснені? Про це можна говорити? Чому зараз ось ця проблема знову гостро повстала? Ну, можна говорити про кроки, але озвучувати їх не варто, тому що це шкодитиме національним інтересам. Україна має важелі впливу на Польщу. Я тільки скажу, що через Україну йде китайський транзит товарів до Європи, це по-перше. По-друге, Польща є найбільшим постачальником, експортером свинини, так сталося на цей час, в Україну. Вона займає там 39% фактично ринку української свинини. Тому важелі, якщо зайде суперечка в глухий кут, то важелі впливу, в принципі, на Польщу є. Але це небажаний варіант, знаєте, обмінюватися ударами з стратегічним партнером, який фактично є країною, яка провідником в Європейському Союзі України і фактично тилом у протистоянні у війні з Російською Федерацією. Тому, я думаю, треба шукати такий перемовний шлях, доарбітражний шлях вирішення цієї суперечки. Ну, якщо ви кажете про те, що треба так шукати ось такий мирний шлях, а як ви тоді ставитеся взагалі до того, що от Київ виніс ось це проблемне питання зараз на рівень ЄС? Це нормально, це сигнал. Це сигнал, це запрошення до переговорів. В дипломатії, знаєте, як погроза
погроза якоюсь санкцією – це запрошення до перемоги. Виглядає так. А які тоді наші шанси перемогти, скажімо так, у цій запеклій боротьбі? Сказати складно, тому що Польща – член Європейського Союзу і країна, яка не є членом Європейського Союзу, а має лише там угоду про асоціацію і фактично позивається до арбітражу, шанси такі, я б сказав, 50 на 50. Аргументи у нас є, аргументи залізні. От у нас є угода, є підписи, стоять від Європейської комісії представників. Але Європейська комісія, безперечно, ми знаємо, там буде захищати свого члена і взагалі інтереси Європейського Союзу. Тому як завершиться у випадку, якщо ми підемо дійсно в арбітраж і почнеться цей розгляд справи, як він завершиться, складно сказати. Дякую вам. І знаєте, пане Руслане, користуючись нагодою, що ви долучилися до нашого ефіру, хочу згадати ще одну історію. Ми ж пам'ятаємо з вами, що Україна досі не виконала ще одне рішення міжнародника, тобто попереднього арбітражу у ЄС. Це, пам'ятаєте, була справа про мораторії на експорт лісу-кругляка. Наскільки мені відомо, то Україна і не збирається його виконувати. Ви можете цю ситуацію прокоментувати? І чи може це вплинути якось зараз на розвиток подій? Безперечно, сторони будуть використовувати всі аргументи і всі слабкі сторони. Це є слабким моментом у наших двосторонніх стосунках, тому що переробна промисловість фактично і меблева промисловість знаходиться на польській стороні. Польща – великий виробник меблів. Вона отримувала Польща, Румунія, тобто вздовж кордонів наших фактично стоять виробництва меблів. А ми були постачальником сировини і використовувалися як сировинна база. Безперечно, Європейський Союз мав важель впливу на нас і також казав, щоб ми не погіршували умови і постачали цей кругляк. Але ми маємо, можемо відкривати спільні підприємства на нашій території і підвищувати прибутки бюджету від того, що перероблятиму цю сировину, тобто нашу деревину тут в Україні, і може наступний крок і робити меблі власне спільно там з Польщею, з Румунією. Я б на цьому акцентував увагу, що нам свої виробництва треба відкривати, а не просто постачати кругляк, сировину до Європейського Союзу. Безперечно, Європейський Союз має більше можливостей, щоб натиснути на нас. Але ми маємо відстоювати свої національні інтереси також. Зрозуміло. І давайте тоді, підсумовуючи нашу з вами розмову, повернемося до тієї все ж таки суперечки зараз між Україною та Польщею. Як ви вважаєте, наскільки вона взагалі може затягнутися? Можна зараз говорити про те, чи це буде довгострокова така суперечка, чи це може бути вирішено найближчим часом? Адже, знову ж таки, озвучувала вже цифри і знаємо, що через це страждає і економіка країни. Як на мене, це буде затягуватись цей процес, тому що через багато чинників, багато факторів. По-перше, через бюрократію в Європейському Союзі. По-друге, позицію Польщі, яка шукатиме слабкі наші місця у цій справі. І може перемовини до арбітражні, ми можемо тягнутися в перемовини до арбітражні, які триватимуть там рік-два. Тому що фахівці, експерти будуть з цифрами на папері доводити свою позицію. Тому я швидких рішень не очікую. Якщо з 2018 року до 2022 не вирішили це питання, то я думаю, що рік-два ще воно вирішуватиметься. І поки це все вирішуватиметься, то у нас, як ми з вами вже і говорили, так і залишатиметься, да? Там на рівні 160 тисяч цих квот. Я думаю, да, дай Боже, щоб не знизили. А може бути такий сценарій теж можливий? Можливий, це Польща може продемонструвати свою позицію, просто знизити критично. Наприклад, є такий варіант, що до 100 тисяч знизять або до 50, а потім до 90 піднімуть. І от вважайте, що ми мали 200, а будемо мати 90. Угу. Тобто зроблять два кроки назад, щоб зробити крок вперед, там, начебто поліпшать. Як вони, в принципі, і зробили до цього. З 200 до 130 знизили, а потім до 160 підняли. Фактично 40 тисяч дозволів там ми втратили. Але хочу просто також запитати, чому тоді так відбувається, якщо, приміром, навіть там і президент України розповідає про те, що Україна наразі має ось такі, знаєте, тісні партнерські стосунки з Польщею сусідньою. А ми бачимо ось цю ситуацію. Вона якось не дуже по-дружньому виглядає. Так, в залежності під яким кутом дивитися на цю ситуацію. Насправді політичні стосунки і безпекові, в безпековій сфері співробітництва у нас поглиблюються і активізуються, а от в економічній сфері те, що стосується прибутків бюджетів одного і іншого. Тут, знаєте, як тютюн уже у кожного свій. Тому
треба знаходити спільні точки дотику, розуміючи, що ми сусіди і нікуди ми не дінемося, я думаю, що це можливо. А тоді, що може Україна, приміром, зараз зробити? Ну, не знаю, запропонувати Польщі, щоб врегулювати цей конфлікт? Якими, вірніше, повинні бути дії України? Ну, дії України, я вважаю, в даному випадку вони вірні. По-перше, ми намагалися вести перемовини і на всіх рівнях, там, на рівні Міністерства інфраструктур велися рівні, потім на рівні прем'єрів перемовини були, потім навіть це піднялося на рівень президента. Тобто ми використали всі три кроки, ми продемонстрували, що намагалися налагодити діалог, фактично вирішити цю проблему на всіх рівнях. Якщо не вдалося, ми дали сигнал, що будемо подавати до суду для польської сторони, щоб вона зрозуміла про серйозність наших намірів, тому що ми втрачаємо кошти значні для бюджету. А ми в війні знаходимося, для нас кошти важливі для того, щоб підтримувати фактично нормальну соціально-політичну ситуацію всередині країни. Я зрозуміла. Пане Руслане, дякую вам ось за такий конструктивний діалог і за роз'яснення. Прошу. А нашим глядачам нагадаю, що з нами на прямому зв'язку щойно був Руслан Осипенко, економіст-міжнародник. Залишайтеся з першим діловим.